Доброго вечора, Аліна. Зараз ми знаходимося на оглядовому майданчику, що на жилмасиві «Сонячний». Тут є ось така скульптура, яку встановили ще в минулому році. Та зараз ковалі почали виробляти такі листячки, на яких написані імена видатних діячів Дніпра. Та ще за описом саме ця скульптура об'єднує наче правий та лівий берег нашого міста. Пряма мова. Ця скульптура того року, вона означає два береги Дніпра, які об'єднуються, тримаючи ребрендинговий знак нашого міста. Та зображують кровоносну систему у виді серця. Це серце буде наповнено листячками, тут за 255 листячок, які означають, скільки років місту. А наразі тут вже зібрались люди, батьки привели своїх дітей, вони спостерігають за роботою ковалів та замовляють собі зробити такі монетки на пам'ять. Студія.